Доброго дня. Чому ви обрали наш клуб? Чому я брала? Спочатку почнемо з цього, що спорт – це є життя. Для мене це дуже важливо. Тобто я хочу бути в формі, я хочу виглядати, підтягнути тіло, щоб я було підтягнути. Тобто завжди на позитиві. При спорті я завжди на позитиві. Заходячи напевно, наш тільки в зал Айсадора, це я отримую масу задоволення, тому що тут стіни надихають теплом. Наш, як будемо казати, колектив, у нас дружній дуже колектив, тобто наші дівчата, не можна сказати, що колектив, ми всі на позитиві. Тобто щось десь виконуємо неправильно, одне одні підказуємо. Тобто нема так інших, напевно, в спортзалах, бо я в інші спортзали теж ходила, там зовсім інша обстановка. У нас це наш так колектив. Тепер почну про нашого тренера Сашка. Сашко наш взагалі. До нього з любим питанням підходиш, він тобі завжди все підскаже, направить. Скільки б я до нього не підходила, постійно я підходжу, постійно завжди щось знову питаюся. Він завжди підскаже, направить. Тобто немає такого, щоб він десь чомусь відмовив. Я можу, він програму показав, так, далі займайся сама. У нас такого немає в спортзалі, щоб я сама займалася. Я можу кожного разу підходжу і весь час мені все показує. Тобто я дуже задоволена нашим залом спортивним, нашим тренером, нашою Айсадорою, спортивним таким клубом. Тобто ми вас раді всі тут бачити, наших нових якісь вже учасників, до нас приходьте, заходьте. Тим більше, що вже підходить сезон, літо, весна, все треба бути підтягнуто, потрібно бути в формі, потрібно бути на позитиві. Раді вас всіх бачити. Дуже вам дякую. Прошу.